Новий навчальний рік учні на Тячівщині почнуть в оновлених школах. У 7 закладах освіти майже завершили капітальний ремонт. У селі Лази туалети вже в приміщеннях, оновлена підлога та чисті класи, усі зручності для дітей. У Лазівській школі зараз проводиться капітальний ремонт приміщень у головному корпусі. Ось ставимо перед собою завдання, щоб діти на 1 вересня сіли у гарні, чисті приміщення, щоб їм було приємно навчатися. У школі села Тячівка теж радіють успіхам. Персонал закладу каже, із моменту створення об'єднаної територіальної громади набирають обертів стрімкі зміни. Є в нас один український клас, український клас тепер робиться другий клас. На вулиці це багато роблять ремонту, буде це перекривати криша. Туалет у нас вже всередині є. Дуже багато це зробило в зв'язку з тим, що кажемо, що відколи в нас громада, відтоді це багато в нас дечого зробило. У селі Руське Поле дирекція школи ще 2 роки тому пішла на зустріч молоді, обладнавши на подвір'ї спортивний майданчик. Наступний етап – максимальне утеплення будівлі навчального закладу та заміна системи опалення. У нас проводиться великий капітальний ремонт. Це утеплення фасадів у корпусу номер 1 і повністю заміна системи опалення, що дасть змогу, я думаю, значно утеплити приміщення і приведе до значної економії коштів на енергопостачання, на газ і на електрику. Також у нас проводиться ремонт спортзалу капітальний, заміна підлог, душові оформляються, повністю переобладнання. Так що робота проводиться великі. На капітальні ремонти кошти виділила місцева влада. Роботи відбуваються чималі, адже більшість навчальних закладів не пристосовані до того, аби там перебували діти. З оцих 7 закладів освіти тільки 3 вони знаходяться у приміщеннях, так, ну, скажімо, типових, а всі інші знаходяться у пристосованих приміщеннях, тому самі оці будівлі закладів освіти, їхні комунікації, вони потребують особливої уваги, особливо у тих навчальних закладах, котрі знаходяться у пристосованих приміщеннях. За освітньою реформою «Нова українська школа» заклади освіти обладнали початкові класи комп'ютерами. Та на цьому Тячівське ОТГ не збирається зупинятися. Обіцяють полегшення навчального процесу і для учнів старшої школи. Поки ж створюють комфортні умови для школярів. Програма вже в нашій громаді продовжується 3-й рік. Маю на увазі програма переоснащення і теплосанації всіх наших навчальних закладів. І я думаю, я так надіюся, що в слідуючому році ми її закінчимо. Тобто в нас залишиться ще 2 навчальні заклади, в яких ми проведемо повністю заміну тепломереж. Залишається менше місяця, аби встигнути завершити всі ремонтні роботи. Дирекції шкіл радіють, адже зараз учні матимуть більше бажання ходити в нові, теплі та модернізовані школи.